Каже, слава Богу, хай вийде жених із чертога свого. Ми зустрічаємо жениха, будь ласка, жених. І хай вийде невеста із своєї горниці. Давайте, будь ласка, ми всі станемо, будемо чекати невесту. Несемо, несемо,
Шановні друзі, перед нами молода пара Ніколюк Олег і Комзюк Таїса. Вони вирішили об'єднати свою долю, создати сім'ю. Хотів би запитати вас, Таїса і Олег, яке ваше бажання? Ви бажаєте Божого благословення? Ще таке питання. Будь ласка, скажіть, як надовго ви хочете создати сім'ю? На рік, на два чи на все своє життя? Ви чуєте, на все своє життя. Ви знаєте, для них сьогодні, як ніколи, потрібне Боже благословення. І Біблія каже, ми читаємо про Ісаї, 30 розділ, перший вірш, яка горе непокорним синам, який заключає союзну без мене, ділає совіщання на ній по духу моєму. І Ісус зараз сказав, без мене ви не можете ділати нічого. І ми не хочемо нічого робити. Для них сьогодні це особливий день. Це день, який вони чекали, до якого вони готувалися. Слово Боже каже, і дане було невесте время, дане був час приготуватись. І вона готувалася. І сьогодні їхній час, прекрасний час. Якщо для нас це обичний суботній буденний день, то для наших молодих, для їх батьків це особливе свято. І тому, дорогі мої, давайте ми зараз в нашій молитві покличемо Ісуса. Скажемо, Ісус, прийди на цей шлюб і благослови цю молоду пару. Наше бажання, щоб сім'ї Божого народу були сильні сім'ї, щасливі і благословенні сім'ї. А там, де Ісус, там радість, там щастя, там благословенна, там сильна сім'я. І тому давайте в нашій молитві схили наші голови і запросимо Ісуса на це місце молився. Боже, наш, ми тебе щиро дякуємо, Господь, за час спокійний, мирний, благополучний в цій країні, де ми живемо, Ісус. Дякую тебе за наших молодих. Вони рішили создати сім'ю, об'єднати свою долю. І вони своїми устами сказали про те, що вони хочуть на все життя об'єднати свою долю, Ісус. Вони сьогодні нуждаються в тебе благословенні, Господь, як ніколи. Надрий, Господь, тому я умоляю тебе благословити, Господь, нас усіх. Благослови молоду пару. Ісус, дорогі, ми бажаємо, щоб це була сильна, щаслива і благословена сім'я. Тому що сильна сім'я – це сильна церква. Сильна сім'я – це сильне государство. Ісус, дай благослови мене раба Твого. Дай мені, як рабу Твому, сказати коротко, але сказати те, що їм край необхідне. Ісус, і весь народ Твій благослови. Всі, хто прийшли, Господь, кому треба сьогодні згадати свої обітниці, дай сьогодні згадати, прийняти Слово Твоє. Ісус, дорогі, і жити по Твоєму Слові. Ісус, на Тебе надіємося ми. І за саме Тебе дякуємо. Прийми за все подяку. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, всі сідайте, а наші хористи будуть співати псалом у Кані весілля. Був той час, коли ми читаємо, у Кані Галілейську було весілля. На це весілля був покликаний Ісус, Марія, матір Ісуса і учні. І сьогодні ми в нашій молитві запросили Христа. Будь ласка, хористи, хай Бог благословить вас. Час Ісус Христос сказав, так як було в дні Ноя перед потопом, їли, пили, женились, виходили заміж, так буде і до пришестя Христа. І це нормально, це закономірно. Таке життя на цій землі. Молоді люди, об'єднуй свої долі. Ми дякуємо Богу за мир і спокій, благополуччя в країні цій, де ми живемо. Тому що сьогодні на Україні так само, там, де йде війна, але теж є молоді люди, які теж создають сім'ї, женяться, заміж виходять. Але немає миру. Ми дякуємо Богу, що над нами мир. Зараз Господь обіцяв народу ізраїльському, прийде час, коли знову на вулицях Єрусалима ви почуєте голос жениха, голос невісти, голос радості і весілля. І був той час, коли Ізраїль теж був в плену, переживали, не було свободи. Але прийшов той час, коли знову на вулицях Єрусалима
почули голос жениха і невісти. Сьогодні на наших вулицях, в наших церквах, в наших городах ми чуємо голос жениха і голос невісти. Це говорить про те, що мир, спокій, благополуччя. І все нормально, коли молоді люди об'єднують свою долю, создають сім'ю. Ненормально тоді, коли вони роблять це без Бога, без Божого благословіння. Питайте, я знаю, що молоді бажають особливо Божого благословіння. Їм потрібне це благословіння. Ви знаєте, в свій час ми читаємо, я віз, возвав до Господа в своїй молитві, сказав, Господи, о, єсть би ти благословил мене твоїм благословенням. Розпространив пределы мої, рука твоя була на мне, щоб я не горевал. І Господь почув його молитву, і Господь не спослав то, що він просив. І тому молоді сьогодні сказали про те, що вони нуждаються в благословенні. Їм треба сьогодні благословення Боже. Я завжди молодих запитую, скажіть, будь ласка, яка ціль ваша? Здивувати всіх людей, зробити як ні в кого? Чи перше всього, номер один, це отримати благословення Боже. І всі пари кажуть, номер один, перше всього, це благословення Боже. Я розумію, що до весілля вони готовляться. Роблять, що все було гарно, це один раз в житті своєму. Це нормально, все закономірно. Але я всі кажу молодим, не вкладайте великі фінанси в це. Тому що проходить час, і весілля проходить. Ну, пройде годинка часу, і закінчиться вінчення. А там ще три годинки, можливо, пір, і на тому все. А життя все впереді. І тому всі дакери молодим, готуйтеся до сімейного життя, але не стільки до весільного дня. А так часто молоді люди так багато часу, фінансів, свою енергію вкладають в цей весільний день. Так, да, це нормально, але ще раз скажу, саме головне, саме більше треба вкладати в те, що буде сімейне життя, яке буде длитися, можливо, 10, 20, в когось, навіть 70 років живуть спільним життям. Ми не знаємо, коли Господь прийде. Але Слово Боже каже, що до дня пришествия Христа будуть создаватися сім'ї. І ми раді, що сьогодні Олег і Таїса роблять це правильно. Роблять це в церкві, при Божому благословенні. Питай всі молоді люди, коли создають сім'ю, вони всі прагнуть благословення, щастя, радості, хорошого життя, успішного життя. Але практика показує, життя показує інше. І сьогодні так багато сімей, які в свій час ділилися своєю любов'ю, відношеннями, дарили квіти, дарили дорогі подарки, а потім чомусь приходить час, десь любов пропадає, і сім'ї розпадаються. І навіть ця епідемія зайшла навіть в церкву, в християнство, чого не має бути. А вначалі так не було, так казав в свій час Христос. А вначалі Бог створив Адама і Єву, перших людей, і об'єднав, і сказав, остави чоловіка отця, і прилепиться к жені, отця і мать, і буде двоє одна плоть. Ви знаєте, це є тайна, така тайна сія велика, я говорю по отношенню до Христу і церкви. І тому важливо дійсно, щоб сім'ї народу Божого, християни були сильні сім'ї, щоб не розпадалися. А чому так буває, що ця епідемія, розвод заходить навіть в християнство? Десь щось неправильно зроблено. Коли зроблено неправильно, такий буває результат. Но там, де Христос, в центрі життя, пам'ятайте, ваша сім'я має бути христоцентрична. В центрі вашого життя, вашої сім'ї має бути Ісус. Христа любите? Хочете йому служити від щирого серця? Коли люди посвящають себе для Господа, приймають Христа в своє серце, а так, коли народжуються згори, це нові люди. Ви знаєте, вони вміють один одного прощати, вміщати, покривати, любити в будь-яких обставинах. Тоді, коли прекрасно все, коли ізобілля, коли достатки, і тоді, коли буває недостаток в здоров'ї і хворобі, вони будуть вірні один одному. Чому? Тому що Христос в їхньому серці. Там, де Ісус, там радості все дишить, пеємо пісню, смолкають плач, уходять гори проч. Якщо в вашому житті, в вашій сім'ї, Ісус буде на першому місці, Він буде в центрі вашої сім'ї, у вас буде благословення, у вас буде щастя, у вас буде радість. Слідуючи, тоді, коли молоді люди, ви знаєте, создають сім'ю і живуть по Писанню. І ми спеємо таку пісню, Ісус любив древню Ефанію. Чому? Тому що там був круг друзей, живших по Писанню. Ісус часто там бував. Ще раз кажу, коли живуть люди по Писанню, тоді вони щасливі, благословені. І ми читаємо, Христос свій час привів приклад, завдав два будівничих, які будують свої дома. Одинка – це той, який нерозумний, строїть свою будівлю, свій дім на піску, без основання. Але розумний чоловік, мудрий чоловік строїть на фундаменті. Він копав, углубився, поставив фундамент, на фундаменті построїв свій дім. Приходячи час, і питання приходять ці дома. Налягають, каже, води, розливаються води, вітри дують. Всякі бувають ситуації, стихійні лиха, але цей дім, який на камні, який має основання, має фундамент твердий, він стоїть. А цей, що не має фундамента,
він розвалюється. Муж благорозумний – це той, хто слухає Боже Слово, каже Христос, і його виконує. Нерозумний – той, хто не виконує Боже Слово, хто не живе по Писанню. Той, каже, чоловік нерозумний, який будує свій дім на піску. Сьогодні будується сімейний дім, сім'я. На це приобраз теж. І тому хочу сказати, якщо будете будувати на основанні Писання, на Слові Божому, ваш дім буде щасливий, сильний, благословенний. Ваша сім'я буде благословенна. А Господь допоможе вам полюбити Боже Слово. Сейчас Господь, коли вибирав Ісуса Навіна в місто Мойсія, який має ввести Ізраїля в обітовану землю, то він сказав такі слова. Ми читаємо перший розділ Ісуса Навіна, 8 вірші. «Да не відходить книга закону сього от уст твоїх, но получайся в ній день і ночь, дабы в точності исполняться то, що в ній написано. Тогда ти будеш успішний во всіх путях твоїх і будеш поступати благоразумно». Хочете мати успіх? Хочете поступати благоразумно? Жити щасливо? Жити радісно? Щоб радість була? Поступайте по Писанню. Полюбіть Боже Слово. Читайте Слово Боже. Разом моліться. І Бог буде вас благословляти. Чотири питання. Перше, що таке сім'я або шлюб? Друге, хто создав сім'ю? Третє, для чого була создана сім'я? І які принципи самої сильної, щасливої, благословенної сім'ї? Питання сім'я або шлюб. І мені подобається, хтось сказав в російському перекладі, брак – це не контракт, заключений ради вигоди і ради тілесного удовольствия. Заключений коротке время, готовий к быстрому розторженню. Це обіцяння вірності, яке дається перед Богом і на всю жизнь. Ви чуєте, це обіцянка вірності, яке дається перед Богом і на все життя. І молоді з самого початку вже перед молитвою сказали про те, що вони хочуть об'єднати свою долю на всі дні свого життя. Не на рік, не на два, не на 10, а на всі дні свого життя. Або ще, каже, шлюб – це священний союз двох людей, протиположні статі, основані на любові і на все життя. Сьогодні дійшли до того, і навіть в цивілізованих країнах, в Америці, що називають однополові шлюби. Це ізращення, це не є шлюб. Бог створив свій час Адама. І ми читаємо, Бог – творець сім'ї. Прекрасно це все зробив, досконалим образом. Біблія каже, Бог створив із праха земного Адама, чоловіка. А потім вдихнув на нього дихання житті і став чоловік душею живою. І все було хорошо. Бог дав мудрість Адаму, це був вінець Божого творіння. Він був созданий по образу Божому, по подобію Божому. Але прийшов той час, коли Адам давав імена всім животним. І Адам замітив, що для нього немає пари. Животи йдуть по парах, а він одинокий. І це замітив Господь. І Біблія каже, Господь сказав, ні, не хорошо бути чоловіку одному. Адаму бути недобре одному. В Єдемському саді, там, де прекрасне життя, нема гріха, все хорошо. Але все одно Господь замітив, Адам одинокий. І Біблія каже, Господь творить сім'ю. Біблія каже, Бог послав на Адама сильний сон. І коли Адам уснув, взяв одне із ребр, закрив те місце тілом, плоттю, і з цього ребра він создав дружину Єву. Привів її до Адама, і ви знаєте, Бог нічого йому не казав. Адам проснувся і воскликнув, «Это із кості от костей моїх, это плоть от плоті моєї. Вона буде називатися жіною, ібо взята от мужа». Якби я сьогодні сказав, Олег, Олег, а хто тобі сказав, що та Єса має бути твоя частинка? Плоть від плоті твоєї, кості від кості, має твоєї дружини бути в майбутньому. Тато, мама, чи твоє серце тобі сказало? Серце, чуй таке? Серце йому сказало. Я думаю, так було і в Адама. Його серце сказало про те, це моя частинка, вона буде моя дружина, бо взята від мене. Хай Бог допоможе тобі розуміти. Олег, вона взята із ребра, не з п'яти, щоб не була під п'ятою. А ребро саме близько до серця. Люби її, ціни її і благословляй. Пам'ятаєте Єса? Не з голови создана дружина, щоб не стала главою. Ви знаєте, хоча написано, каже, що жінка прекрасна, благословенна, богобояща, як вінець для свого мужа. Будь вінцем. Але розумій, Бог створив дружину як помічницю. І в Бога є прекрасний порядок, божественний порядок. І коли ми цей порядок виконуємо, і ми читаємо в 11 розділі Коринфянам, 3 вірші, хочу, щоб ви знали, послухайте, Іса, я хочу, щоб ти знала. Всякого мужу глава Христос, чуєш, Олег, це для тебе, а жені глава муж. І коли цей порядок соблюдається, тоді такий порядок благословляє Бог. А вже Христу глава Бог. Видаєте, є божественний порядок. Сьогодні люди нарушають. Жінки сьогодні є дуже розумні, вивчають добру англійську мову, мають хорошу професію, заробляють більше грошей, ніж чоловік.
Але ви знаєте, це ще не говорить про те, що жінка стала вже главою. Чоловік – глава, жінка – помічниця. Бог так створив. І коли цей ідеальний порядок є в сім'ї, таку сім'ю благословляє Бог. Тому розумійте, Таїса, ти маєш підкорятися своєму чоловікові. Ти маєш підіймати його авторитет. Ти маєш поважати його. Ви знаєте, саме ідеальна сім'я, і коли щасливий чоловік, тоді, коли після роботи він не їде до тата, мами, до друзів, а спішить до дружини, сидім, тоді він є щасливий. Зроби так, щоб твій чоловік був щасливий. Хорошо? Хай Бог тебе благословить. І так, Бог створив сім'ю. Для чого він створив? Перше всього, щоб вирішити проблему одиночества. Бог замітив, що Адам одинокий. І створив для нього дружину. Слідуючи, щоб продовжився род людський. І ми читаємо в першому розділі Буття. Каже, і Бог дав таку заповідь для Адама і Єви. І сказав їм, дивіться, перший розділ, 28 віршик. І благословив їх Бог, і сказав їм Бог, плодіться, розмножайтесь, наповняйте землю, і обладайте нею, і владичествуйте над рибами морськими, над птицями небесними, над всяким животним, присмикаючимся по землі. Хоча Бог створив перших людей, і оставив для них заповідь, плодіться, розмножуйтесь, і наповнюйте землю. Ви знаєте, я ніякій сім'ї ще не казав, маєте рівнятися на мене, щоб було так, як в мене, 14 дітей. Ні. Але я завжди кажу, маєте Божий страх, бійтеся Бога. Якщо дасть Бог більшу сім'ю, не бійтеся, приймайте як від Господа діток. Це радість, це щастя. Так слово Боже кажуть, читаємо 126 псалом. Вот наслідя від Господа діти, награда від нього, плодчрева, що стріли в руки сильного та синовья молодые. Блажен чоловік, який наповнить імі колчан свой. Приймайте діток. Саме головне, гріха бійтеся. Бо там, де гріх, гріх розрушає сім'ю. Але там, де є святість, де чистота, де люди виконують Божу волю і Боже завдання, там Бог благословляє. Тому хай Бог і вас благословить. І останнє, четверте. Во ізбіжання блуда, коли поступали, кожен має свою жінку і кожен має свого чоловіка. Щоб люди не грішили, Бог створив сім'ю, щоб жили. Сьогодні, ви знаєте, називають гражданський брак. Ну, отак собі живуть молоді люди, поживемо трошки, і спитаємо друг друга, провіримо, чи ми совпадаємо один для одного, а потім ще свадьбу зіграємо. І через рік, через 5 років, бо ще свадьбу роблять. Дорогі мої, це гріх. Ви знаєте, Бог створив сім'ю, тоді, коли молоді люди об'єднують свою долю, об'єдналися в любові. Коли пастор дав їм наставлення, коли звершилася молитва, церква молиться, прославляють перед Богом, і після того вони будуть об'явлені законним чоловіком і жінкою. Вони беруть документи, як саме в государстві, підписують документи. Все робиться законним образом. І таку сім'ю благословляє Бог. В такій сім'ї живе Господь. І вона щаслива. А чому сьогодні розрушається сім'я? Тому що отак і живуть. Отак грішать, а потім вже сім'ю создають. І тому хай Бог благословить вас розуміти це. Питання є основа сильної сім'ї, сильного шлюбу. Там, де є правильне основання, там благословляє Бог. Перше всього, молоді люди мають прийняти Христа в своє серце. Там, де Ісус, там сильна сім'я. Де немає Ісуса, не розчитуємо ми на благословення, на щастя і на прекрасну, хорошу, сильну сім'ю. Тому що Ісус приходить і приносить мир, приносить любов, приносить радість, приносить щастя. Але коли Ісуса то немає, а люди розчитують на якесь благословення, на успіх, на радість, на щастя, на любов, звісно, вони програють. І тому наші друзі Олег і Таїса заключили зав'яз з Богом, прийняли Христа в своє серце. Це дуже важливо, коли молоді люди сохраняють себе в святості чистоті. Я мав з ними бесіду. Вони говорять про те, що вони себе зберегли. Так Біблія каже, брак у всіх, де бо й честен, ложе непорочне. І в облудніку противодіє судить Бог. Вони себе зберегли. Вони мають право на Боже благословення. Я всі кажу молодим, будьте чесні во всьому. Перше всього, то зберігати целомудрія. Друге, бути чесні во всьому. Сказати, які є недостатки. Коли у вас буде все прозрачно, коли буде чесно, коли буде, не буде два кошелька, коли буде один аккаунт, коли дійсно будете довіряти один одного, ваша сім'я буде щаслива, сильна, благословенна і благословенна. Але там, де немає довір'я, там, де щось скривається, якісь є тіневі сторони, там немає успіху і благословення. Там, де є недовіра, там, де є, значить, чрезмірна ревність, рівнує, не довіряє, там немає щастя в тій сім'ї. В вашій сім'ї буде щастя тоді, Шерську, коли буде довіра один одному, коли буде любов. Тому я слідуюче, коли молоді люди мають любов між собою, питаєте, любов у нас кріпляє. Це сильна сім'я, яка будується на любові.
Не тому, що вона сама гарна, не тому, що в неї хороша професія, заробляє великі гроші, і тому я рішив її брати собі за дружину. Не тому, що вона дуже авторитетна, голос має гарний, співає хорошо. Все на своєму місці. Я завжди кажу молодим людям, учіться, майте добру професію, не працюйте на стройці, не раз їду, дивлюся, холодно, дощ. Наші браття тяжко, бо працюють десь на сайдінгу. Майте добру професію, працюйте в медицині, заробляйте добрі гроші, все нормально. Але коли будуєте сім'ю, пристукайтесь до свого серця. Має бути любов, любов. І коли на основі любові, можливо, для когось вона не така вже сильно гарна буде, але для нього вона сама гарна, сама хороша, і його серце приліпилося до неї. Коли така любов є, на основі любові будується сім'я, ця сім'я буде щаслива. І тому я задаю питання, Олег, в лиці всього народу Господь чує, батьки чують, чи дійсно ти з любові свого серця зробив предложення для Таїси, і вона сьогодні як невеста стоїть перед тобою. По любві, своє особисте розположення, ніхто тебе не заставив. Ні. Таїса, ти мала право сказати, серцю не прикажеш. Я кажу не раз так, дівчата, якщо немає в серці, можете так і сказати. Але саме головне, не в'яжіть вузли, декілька вузлів. Прямо скажіть, ну, серцю не прикажеш, поважаю тебе, але ж немає на серці. Ну, ти сьогодні невеста стоїш. Скажіть, будь ласка, чи з любові свого серця ти дала згоду і сьогодні стоїш як невеста, готова йти в одну дорогу разом з Олегом. Якщо по любві, то скажи, що по любві. Чуєте, по любві. Можливо, ви не всі почули, але вони говорять своїми устами, що вони по любві роблять, создають сім'ю. Ви знаєте, добре тоді, коли молоді люди правильно відносяться до своїх батьків. Коли считаються з думкою своїх батьків. Коли виконують заповідь з обітуванням. Почитай отця і мать, і будь тебе благо, і будеш довголіття на землі. Коли не слухають тата і маму, считаються з їхньою думкою. Коли Олег, вже зрослий чоловік, приходить тата і мами, ну, це екземпл, приклад для вас, молодіж. І прямо каже, тата, мамо, хочу вам секрет сказати. Я вже зрослий, мені добре бути в вашій сім'ї. Бачу любов вашу, але почувствую моє серце, що я одинокий. Мені треба моє ребро, моя половинка. І я замітив, там в штаті Вашингтон, церкві «Шлях до спасіння», прекрасну дівчину Таїсу, хороша дівчина, я її люблю, але мені треба ваше батьківське благословення. І коли тато з мамою каже, синок, благословляємо тебе. Так само донька приходить до своєї мами, бо дзвонить, ніколи ще мама була на Україні. Така, мама, я хочу вам секрет сказати, тому що ви саме краща моя подруга. Не друзям першим, але мамі. Мамо, мене полюбив, або мені зробив предложення Олег. Мені треба ваше мамине благословення. Чи ви готові мене благословити? І мама каже, доця, благословляю тебе. Ви знаєте, Бог так зробив, що мама приїхала в Америку, о, і тепер може бути на її весіллі. Так що це благословення Боже. І тому я звертаюся до вас, брат Вася і сестра Люда. Коли ваш син сказав вам про те, що він хоче женитися, будь ласка, можете піднятися. Хоче жениться, полюбив Таїсу. Чи розумієте ви, що це від Господа прийшло, чи готові ви благословити вашого сина? І благословляєте. Хорошо, сідайте. Сестра Галина, коли вам ваша доця Таїса сказала про те, що вона хоче виходити заміж, полюбила Олега, розумієте ви, що від Господа прийшло, і готові ви благословляти вашу дочку? Благословляєте. Хорошо, сідайте, хай Бог благословить вас. Ви знаєте, коли все робиться правильно, оце фундамент сильної сім'ї. Як всяко, святе богобійне життя. Коли молоді люди приймають Христа в своє серце. Коли їхній характер перероджений. Так Біблія каже, хто во Христі, тот новий твар. Древнє пройшло, тепер все нове. Характер, який вміє вміщати, вміє покривати, вміє прощати і просити прощення. І не вважаю, я ж глава, хай вона просить прощення. Але обично, ви знаєте, глава, муж сильний, він має вміти, сказати, дорогенька, винуватий, прости. І рішається моя проблема в сім'ї. Так само і дружина скаже, дорогенький, ну, винувата, не пободрила, прости. І рішається так проблема. Коли у вас це буде, тоді буде благословення і щастя. Ви знаєте, коли там, де є любов, Слово Боже каже, качество любві. Я люблю казати, часто молоді люди перепутують любов і страсть, любов похоть, або влюбленность. Пам'ятайте, влюбленность проходить дуже швидко. Та я казав Авраам Лінкольн свій час. Любов буває сліпає, тільки шлюб широко відкриває їх глаза. Знаєте, буває, люди так дивляться, ну, влюбився зразу, різко. Але потім відкриваються глаза і замітить, ось щось не те.
Ви знаєте, дуже важливо не тільки влюбленість мати, а настоящу божественну любов. Любовка не завідує, не іще своєго, не роздражається, не мисті зла, не радується неправді, все радується істині, все покриває, всьому вірить, всього надіється, ніколи не перестає. І там, де є любов, ви знаєте, любов доведе до глибокої старості. І старості бабушка, дідушка тримаються за ручки, люблять друга, цінять його одного і доживають до самої смерті. Там, де любов є. А там, де теряється любов, звісно, там життя немає. Хай Бог допоможе вам далі любити друг друга, цінити друг друга, благословляти до одного. І Бог буде вас благословляти. Казав колись молодий інак, я люблю згадувати, коли я дивився свою невесту до свадьби, я її бачив через телескоп. А після свадьби я побачив через мікроскоп. І тому, Олег, після свадьби ти бачиш, побачиш все тонкості, деталі. Сьогодні ти бачиш щось негативне в Таїсі? Ні. Після свадьби побачиш. Таїса, бачиш щось негативне в Олега? Теж ні. Після свадьби побачите, обов'язково. Ми не ангели. Ми є всі люди. У мене є щось негативне. Моя дружина є. Ми є люди. Але коли є любов, покриває любов все. Не замічає, буває, тих негативних сторін. Любить такими, які є. Будете мінятися обов'язково. Життя приходить. Колись я теж, у мене волосся було таке густе, чорне. А сьогодні вже десь вилітає воно, вже біле. Поміняється, але там, де є любов, нічого страшного. Фігура поміняється, внешній вид поміняється. Але з любов'ю будуть люди йти, ще раз кажу, до старості і до смерті. Так що я буду пришестя Христа. Хай Бог допоможе вам так само мати любов, любити один одного. І так, щоб сім'я була щаслива і благословенна, ось принципи. Читаю Ефесянам 5 розділ 22 вірша. Жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу, потому що муж є глава жени, як і Христос, глава церкви, і он же спаситель тіла. Но як церква повинується Христу, так і жони своїм мужям во всьому. Жони, повинуйтесь своїм мужям. Саме головне, Таїса, що тобі треба? Це повинуватися, підкорятися своєму чоловіку, поважати. Хай буде його останнє слово. Піднімати його авторитет. Ніхто так не підніме авторитет свого чоловіка, як зробиш ти. І ніхто так не опустить авторитет свого чоловіка, як це може зробити жінка, а потім діти. Піднімай авторитет свого чоловіка. Від тебе залежить дуже багато. Я люблю казати, що така хрупка, тендітна, але великий потенціал має. І Соломон каже, мудра жена устрояє дом. Нерозумна своїми собственними руками розрушає його. Будь мудрою, щоб ти устрояла дом. Так подібно, як Авігея в свій час. Мудра жінка. Хоча Навал був грубий такий. Він не був мудрий. Не прийняв слуг Давіда. Коли слуги Давіда приходили, просили пищі, а він відправив їх ні з чим. Давід, ви знаєте, набрався гніву, забрав своїх воїнів, і готовий був розрушити весь дім Навала. Але мудра жінка ні слова не каже Навалові. Але йде, навівчує осли свої всяким багатством, продовольствием, йде на зустрічу Давіду, падає перед Давідом, кланяється. Каже, Давід, прости вину раби твоєї. По суті, її вини там не було. Вона не була винувата. І не було в той момент, коли приходили слуги Давідові. Але слуги сказали, Авігея, подумай, як зробити. Тому що Навал поступив дуже грубо з воїнами Давіда. І Авігея знала, як це зробити. Вийшла встречу Давіду, поклонилася, стала гарні слова говорити. Господь, зверни царство твоє. Я вірю, що Господь не допустить тебе на пролятті крові. Прийде час, коли ти, Давід, говорю своїми словами, не пожалієш те, що ти це зробив. Що ти зупинився і не пішов на пролятті крові. Тому що каже, ти, як Божий муж, ведеш воїни Господні, але не воюй з цим Навалом. Який його ім'я, таким він і є. І ви знаєте, Давид послухав її і сказав, благословенна ти між дужонами, благословенна мудрість твоя. І зупинився Давид. Мудра жінка має величезний потенціал. Будь мудрою, поважай свого чоловіка, піднімай його авторитет. Тому що Слово Боже каже, що коли жінка розумна, мудрика, то муж є ізвісний у ворот. Ви знаєте, колись у ворот сиділи самі мудрі люди, старейшини, у ворот городів, міст. І тому, коли жінка мудра, чоловік сам має настрій. Коли жінка любить, поважає свого чоловіка, чоловік спішить додому. Создавай таке слово, щоб Олег не спішив десь до друзів, до тата, мами, але перш все додому, до своєї дружини, тому що його чекає дружина. Хай Бог цьому тобі благословить. Читаю для тебе, Олег, слухай. Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы освятить ее, очистить баню водную посредством слова, чтобы представить себе
славною церквою, не маючи пятна или порока, или чего-либо подобного, надо бы она была свята и непорочна. Так должны мужья любить своих жен, как свои тела. Любящий свою жену любит самого себя. Ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь церковь. Потому что вы члены тела его, от плоти его и от костей его. Посему оставит человек отца своего и мать свою, и прилепится к жене своей, и будут двое одна плоть. Тайна сия велика, я говорю, по отношению ко Христу и к церкви. Так каждый из вас да любит свою жену, как самого себя, а жена да боится своего мужа. Олег, пам'ятай, не того боїться, що муж вдарить кулаком по столі, що скаже, хто хазяїн вдома, що він буде дуже строгий, ні. Але боїться, щоб оскорбити його. Щоб Олег не потеряв настрій. Боїться, щоб дійсно не причинити якоїсь болі. О, тільки в такому случаї. Так точно, як ми маємо страх перед лицем Божим. Благовіємо перед ним. Любимо Господа нашого і служимо йому. І тому, твоя задача – любити свою дружину. Перше все – любити. Доказати на ділі. Так слово брикає, не словом язиком, но ділом і істиною. Якщо треба десь підмінити дружину, підмінити. Будуть дітки. Десь ночі дітки будуть плакати. Дружина постійно біля діток. Але як має сказати, дорогенька, ляж поспи, я підміню. Я готовий поміняти дайперс, якщо треба. В Америці це не є проблема. Тобто доказати на самом ділі. І тому я задача любити. Люди кажуть, так як Христос церкву. Але знаєш, як Христос церкву полюбив? Життя своє віддав за церкву, так? Небо став, прийшов раді церкви. Я святив її. Ви знаєте, так часто чоловік каже, хай вона буде така, як треба жінка. Хай мене поважає вона. Хай вона буде достойна, щоб я її любив. Ні-ні, Олег, ти мав вибір до цього часу. А далі ти маєш вибір. Люби її такою, яка вона є. Поважай її таку, яка вона є. Кай, що сильна сім'я, це тоді, коли два раба служать один одному. Не два господина, а два раба служать один одному. І тому служи своїй дружині, поважай її. Або так, як самого себе. Хочеться відпочити, правда? Хочеться вкусно поїсти. Отак люби свою дружину. І тому, хай Господь допоможе вам любити. Цінити друг друга. Знаєте, цініть. Недавно до нас приїжджали браття, і браття розказували за Кубу. Я слухав ще раніше. В Кубі дуже сильно цінять машинами. Одного разу один пастор приїхав на Кубу і питає його другий пастор, як довго ти живеш своєю дружиною? І він сказав, десь там 30 з лишнім років. Када? А як так ти сумнів? А в їх на Кубі дуже сильно розводяться. І він каже, скажи, будь ласка, як довго в тебе твоя машина? Він каже, це ще від мого діда. Дід передав батькові. Батько мені, а мені треба ще сину і передати. Ми цінимо неї, ми масло міняємо, ми акуратно обращаємося з нею, бо знаємо, що нам дано один раз на все життя. Каже, о, якби ви так цінили своїми жінками, якби ви так поступали у своїй сім'ї, так цінили завжди, розуміли, що вона тобі дана на все твоє життя, вас би не було б розводів. А так вас розводив, ви машинами ціните, а жінками не ціните. Ціни своєю дружиною. Так само Таїса, ціни своїм чоловіком. Создавай условия. Я звертаюся до вас. Олег, чи готовий ти любити свою дружину, цінити її, бути вірною для неї на всі дні вашого життя? В добрі і буває в трудностях, в переживаннях. Всяко буває. Тоді, коли вона повна сили, енергії, гарна, не дай Бог заболіє, бути вірною і далі цінити її, мати уход за нею. Всі дні твого життя, якщо ти готовий її любити і бути вірною для неї на всі дні твого життя, скажи своє слово так. Таїса, чи готова ти так само, як я казав, піднімати авторитет свого чоловіка, підкорятися йому, щоб його було останнє слово, поважати його, создавати уют в своєму домі, щоб чоловік спішив до свого дому і бути вірною для нього всі дні твого життя, аж поки Господь не прийде, не забере свою церкву цієї землі, або поки смерть не розлучить нас. Якщо готова, скажи своє слово, да. Знак вашої згоди, дайте друг другу праві руки, будь ласка, і хористи співають псалом. Нежно наречений руку молодого.
можете опустити руки. Читаю 127-й псалом. Блажен всякий, боящийся Господа, ходящий путями Его. Ты будешь есть от трудов рук твоих. Блажен ты, и благо тебе. Жена твоя, как плодовитая лоза в доме твоем. Сыновья твои, как масличные ветви вокруг трапезы твоей. Так благословится человек, боящийся Господа. Благослови тебя Господь Сиона, и увидишь благоденствие Иерусалима во все дни жизни твоей. Увидишь сыновей и сыновей твоих. Мир на Израиля. Блажен всякий, боящийся Господа. Якщо у вас буде страх Божий, будете любити Господа, пам'ятайте, що ми ходимо перед Богом, не перед людьми. Є багато людей, які ходять просто перед людьми. Аби про мене люди добре думали, аби люди добре говорили. Але дуже важливо ходити перед Богом. Успіх і благословення Авраама в чому заключалося? Біблія каже, Бог називає Авраама своїм другом. І каже, я нічого не можу скрити від раба мого Авраама. Відкриває тайні свої, коли нікому не відкривав. Про те, що словом його море буде знищені. І в чому заключається секрет? Тому що одного разу Бог явився Аврааму і сказав, Авраам, я Бог всемогущий, ходи предо мною і будь непорочен. Це два условия – ходити перед Богом. Перед Богом це Бог все знає, все бачить, кожен крок нашого життя. І бути непорочними, і будьте непорочні. І Бог буде вас благословляти. Хай Бог поможе вам цьому. Ще раз скажу, цінити друг друга, любити друг друга всі дні свого життя, уступати друг другу, покривати, якщо треба, друг другу, навчитися просити прощення, сказати, простить мені, там, дорогенький мій, винувати, або прости мені, дорогенька моя, я винуватий. Навчитися простити. І коли ви так будете жити, цінити так само друг друга всі дні вашого життя, Бог буде вас благословляти. Пам'ятайте, ми живемо в останній час, скоро Господь прийде. І тому дуже важливо нам бути вірними Богу до кінця життя. Коли дасте місце для гріха, гріх розрушає сім'ю. Бережіть таїнство сімейного супружеського життя. Треба запросити пастора. Сядьте з ним і побесідуйте. Щось вам не зрозуміло. Не знаєте, як правильно поступити в тому чи другому питанні. Не знаєте, як правильно жити. Запросіть. На секреті так не виносьте. Якщо підійде до вас дар ваші самі кращі друзі і скажуть, Таїса, ну як там? Скажіть, вийди заміж. Треба щось, тобі пастор скаже. Добре? Так само Олег. Якщо це твої друзі, зберігайте. Берегайте таїнство. І не виносьте ніякого мусору із своєї ізби. Ще раз кажу, якщо треба, на то є пастор, який відповідальний перед Богом, запросити, побесідувати, помолитися разом. Хай Бог вас цьому благословить. Пам'ятайте, апостол Павел каже, читаємо 7 розділ 1 Коринфяна. Ви збіжання блуда, кожен має свою жену і кожен має свого мужа. Ваша задача – бути завжди разом. Не відлучайтесь друг від друга. Разве по согласию, на время для упражнення – постоїть молитві, а так завжди, а потім опять будьте в місті. Будьте разом, старайтеся. Старайтеся бути разом, любити друг друга, цінити і Господа любити. Майте Божий страх, і Бог буде вас благословляти. Ми будемо йти до молитви. Ми будемо молитися, щоб Господь вас благословив, щоб у вас була сильна, щаслива і благословена сім'я. Ви преклоните коліна, ми всі встанемо. Давайте ми всі встанемо. Христа співає псалом. Буде молитися невеста. Потім буде після псалма молитися жених, потім мама невести, батьки жениха. Тоді ми всі звершимо молитву, і я звершу молитву покладання в рук священства. Будь ласка, Христе, преклоняй коліна молоді. Положи, Боже, руку на них.
Ісус, дякую тобі за те, що ти дав мені дожити до цього місця, ти дав мені здоров'я. Ти вів мене повсідні мого життя, ти проводив мене через різні обставини. Я дякую тобі за те, що я є в церкві, за церкву, Ісус, дякую за те, що вона навчає істині, Господь. Славлю тебе, дякую тобі за мою сім'ю, за маму. Дякую тобі за Олега, Ісус, дякую тобі за те, що ти мені його подарував. Благослови його як священика сім'ї, Ісусе, дай йому мудрості твоєї, дай, щоб він мав спілкування з тобою завжди, щоб йому він говорив перший совет з тобою, Ісусе, дай мені бути мудрою завжди, слухатися в усьому його, повинуватися з радістю йому, підтримувати його. Ісус, дай мені мудрості, коли треба промовчати, коли треба щось сказати, мудрі слова. Дай, щоб з моїх уст завжди лунало благословення, тільки і слова добрі. Благослови нас на цю нову дорогу, якою ми будемо йти. І ти з нами завжди, Господь. Дай, щоб ми були прикладом, щоб ніколи не було нікому соблазном. Укріпи нашу сім'ю, Ісус. Будь завжди з нами. Дякую тобі за маму мою. Благослови її надалі тут. Благослови всю сім'ю, яка залишається, і будь з нами надалі. Хай ім'я Твоє буде прославлено, вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Господи Боже, я Тобі дякую, Боже, за цей час, Боже, за цей благоприятний час, Боже Ісус, за те, що Ти, Боже, поміг до цього часу, Боже, за те, що Ти хранив, Боже, скрізь сідав, Боже Ісус, Ти поміг, Боже, сохранити себе, Боже, щоб ми сохранили себе до свято, Боже, слава Тобі за все, Господи Боже Ісус. Благослови, Боже, батьків, Боже Ісус, благослови, я дякую, Боже, що вони, Боже, завжди молилися за мене, що вони, Господі Боже, завжди оспітали мене, Боже Ісус, і я Тебе люблю, Ісус, до цього часу, Боже, слава Тобі, Ісус, Ти мене найлучший друг, Ісус, слава Тобі за все, Боже, я Тобі дякую за Таїсю, яку Ти мені дав, Господі Боже Ісус. Я її, Боже, люблю, Господи Боже Ісус, благослови, Ісус, поможи мені, як муж Боже, якщо я десь не так буду, Боже, поможи мені ісправлятися, в чому я не так буду, Боже Ісус. Я її хочу любити до кінця, Господи Боже, мого життя, Ісус. Благослови, Ісус, благослови наше будуще, Господи Боже. Якщо ти дасиш діток, Боже, благослови, Боже, діток наших, Боже Ісус. Благослови, Господи Боже Ісус, надалі, Ісус. Благослови всіх, хто прийшов, Боже, на це місце, Господи Боже. Я тобі дякую за все, Господи Боже, тобі за все слава. Амінь. Дорогий Господь, я дуже вдячна Тобі за це дійство, що ми чуємо голос радості, голос жениха і голос невести. Ми вдячні Тобі, Господь, що на цьому місці не рвуться снаряди, що тут тихо, тихо. Благодарімо Тебе, Господь Ісус, що сьогодні створюється нова сім'я. Я дуже вдячна Тобі, Господь, бачити свою донечку в наряді прекрасному, що Ти дав таке чудне дійство. Слава Тобі, Господь, і хвала Тобі, Гасана. Благослови її, Ісус, щоб вона була плодовіта масліна. Благослови її, Господь, обох їх благослови, щоб вони глибоко корні свої впустили в води, що їхнє дерево приносило плод, хороший плод, і во время. Благодарю Тебе, Гасана, алілюя, що Ти сохранив їхнє життя до сьогодні. Я дякую Тебе, Господь, благослови їх, благослови, благослови так, як Ти можеш благословити. Ми недостойні тих милостей, Ява, Отче, що Ти, Господь, являєш над нами, но Ти являєш їх. Хвала Тобі, Господь, благослови її, дай мудрості, як жінці, благослови, щоб вона облагоустроювала дом свій, благослови Олегу бути дійсно, бути главою, щоб ти для його був глава, дорогий Господь, а він був главою, був священником в домі. Благослови, як то ценно, Господь, щоб вони наставляли дітей своїх, благослови, яких ти даси. Я віру, Господь, що ти потримаєш їх на сімейний очах, що він буде і тихе плавання. Я віру, Господь, що там буде любов, що там буде злагода. Я дуже вдячна Тобі, Ісус, що вони будують на слові Твоєму свою сім'ю. Я дуже вдячна Тобі, Господь, що Ти іскупив їх дорогою ціною. Хвала Тобі. Благодарю Тебе, Христос. Благодарю. Також прошу
Прошу за батьків Олега, благослови, вона піде в ту сім'ю, благострой, Господь, все, щоб було все з поніманням, з любов'ю. Господь Ісус, щоб була відповідна любов, дякую тебе. Дякую також за всіх друзів, за всю родню, що зійшлася. Благослови, Господь, усіх, кожного. Дякую за служителів. І ще дякую тебе, Господь, за ту церкву, з якої ми вийшли, де була вихована моя донечка, за ту сім'ю. Я дякую тобі, що ти допоміг нам пройти всі труднощі і попасти сюди, в цю благословену страну, за що ми тобі дуже вдячні, Господь. Я дякую тобі за цю молоду пару ще. І вся слава тобі, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Дорогий Господь, я пристала перед тобою в цей час. Це радісний день для нас, Господь. Я дякую тобі за все. Я дякую за милості, які я бачила не раз. Я дякую за милості великої, яку ти явив на доле. Спасибо тобі, Ісус. Я прошу твого благословіння на їхнє життя. Благослови Олега, Господь, дай йому бути мудрим чоловіком. Благослови Таїсу, нашу дочку, Боже. Дай її любити, як нашу рідну дочку. Благослови їхнє життя, Боже. Благослови їх послушними дітками і здоровими, благослови їхнє дальніше життя, а тобі за все хай буде слава повіки. Амінь. Отець Небесний, я тобі щиро дякую за цей день, який я так довго чекав. Тобі дякую за сина і за дочку, яку ти мені дав сьогодні, четверту. Спасибо, Ісус. Я дякую за цих друзів, які прийшли, рідних, близьких, всіх, хто приїхав сьогодні на цей день, благослови їх всіх, воздай всім благословенням за цей день, за брата Сашу, який настановляє їх і благословляє їх. Благослови, благослови Олега, благослови його життя, благослови його, Господи, дай йому мудрості, скільки ми просимо для них. Дай їм благословіння і мудрості. Благослови Таїсочку, благослови її. Хай вона буде завжди благословена. Хай вона буде завжди нашою доброю дочкою, Господи, ми її любимо. Благослови їх. Благослови їх на далі життя дітками, благослови. Хай немає синів і дочок, Боже. Хай радіють їхні серця і наші для нас. Хай вони приносять для нас внуків. А тобі хай слава буде за цей день. І на далі благослови цей пір. Благослови там, де будемо ми всі, перейдемо в інший зал. І тобі хай буде слава за все на віки вічні. Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Зараз Бог заговорив до Мойсея і сказав, щоб Мойсей передав це пересвященнику Аарону, благословляти синів ізраїльських. Так. І сказав Господь Мойсею, говоря, скажи Аарону і синам його, так благословляйте синів Ізраїлів, говоря їм, да благословить тебя Господь и сохранит тебя, да презрит на тебя Господь светлым лицем своим и помилует тебя, да обратит Господь лице свое на тебя и даст тебе мир. Так пусть призывает имя мое на сынов Израилевых, и я благословлю их. Господь обещает благословлять, церковь дорога, все гости, все присутствия, давайте мы в нашей молитве благословляйте молоду пару, чтобы они действительно были счастливы и благословенны. Молимся все. Я вірю, Господь, ти чув молитву невести, молитву жениха, ти чув молитву батьків, які, Господь, які молилися. Я вірю, що ти чуєш молитву народу твого, Господь, який прийшов на це весілля, Ісус, щоб благословити ту молоду пару. Боже, даш. Я моляю, ти почуй молитву, Господь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я благословляю брата Олега, як священника в домі, як домашнього, Господь, та рабок, та священника, служителя, Господь, та рабок, який буде любити свою дружину, цінити нею. Благословити Ісус, Господь, як помічницю, як добру дружину, Господь, майбутнє, як добру маму, Ісус, благослови їх всіма твоїми благословіннями. Боже наш, від роси небесної тука землі благослови. Давай їм здоров'я, Господь, та рибок, щоб вони ніколи не хворіли, Господь, храни їх всякі болезні, храни всяких вірусів, Господь, та рибок, бережи. Бережи всяку біду від нещастя, всяке каліцтво, щоб вони були щасливі завжди, Господь, щоб в цьому домі на першому місці був ти. Господи, щоб ім'я твоє прославлялося в цьому домі. Ісус, я тебе прошу благословити їх, Господь. Дай їм страх ти божественний, що вони завжди розуміли, що вони ходять перед тобою і не перед людьми, що вони тобі служать, Господь, щоб вони були вірні друг другу і вірні тобі до кінця свого життя. Надари, Господь, сьогодні, як ніколи, вони нуждаються в твоєму благословенні, тому благословити їх, Господь. Ми бажаємо, щоб це була в майбутньому сильна, щаслива
і благословена сім'я. Ісус, щоб ніколи ворог не зайшов там місце, Господь, та Бог теж. Ісус, бережи всяких конфліктів, бережи всякої біди, Господь, та Бог теж, Ісус. Хай родяться дітки в їх, Господь, тобі за славу, їм на радість, Господи, хай вони будуть здорові, добрі, послушні, Господь, дорогі. Я прошу тебе, Ісус, хай їхній дім буде відкритий, Господь, та Бог теж, для странника, для гостей, Боже наш. А саме головне, Ісус, щоб ти мав перше місце в домі їхньому. Ми благословляємо, Господь, та Бог теж, їх, Ісус, ще раз те прошу. Благословити, але Господь, хай він розуміє, Господь, що на ньому велика відповідальність і глава сім'ї. Ісус, дорогі, він їх приносити свою сім'ю на руках молитву до тебе, що не любив свою дружину, Господь, цінив нею. І даже не тільки словом язиком, але даже ділом і істиною, там, де треба підмінити Ісус. Дай, Господь, розуміти та істину, на нього і відповідальність, тому що мудра жена устрояє дом, хай вона устрояє дом свій, хай піднімає авторитет свого чоловіка, Ісус, дорогі. Я прошу, хай приймає діток, як від тебе, Ісус, як дар твій. Як твоє благословення, Господи, бордаш. Я ще раз прошу благословити їх, Ісус, що не поважали своїх батьків, але вони тепер вони оставляють своїх батьків, приліпляються одне до одного, і стане двоє одне тіло, Ісус. А батькам, хай Господь благословляє, хай люблять їх, хай поважає, хай Господи, бордаш, мають уход за своїх батьків, Ісус, благословити їх, Ісус. Ми їх благословляємо імені твої, Господь. Поручаємо їх твої руки, під твоє благословення, там, де ти, там щастя, там радість, там сильна, щаслива і благословена сім'я. За всі ті милості блага, за той мир, спокій, благополуччя, в якій ми живемо, Господь, і маємо це весілля. Прийми за все подяку. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, підніміться. Будь ласка, можете сісти. Якщо хористи мають псалом, браття, будь ласка, дружки, поставте столика. Вони підпишуть документи. Після того ми їх поздравимо законним чоловіком і жінкою. Христос, приди ко мне, былые, детей своих благослови, соедини их и земные союзом мира и любви. Желаем счастья, лишь только счастья, пусть вас Господь счастья, лишь только счастья, пусть вас Господь благословит. Прибудь в союзе и общении, ты с ними наш Отец благой, и не спошли их подкрепление, и злей на них свой дух. Счастья, лишь только счастья, пусть вас Господь благословит. Желаем счастья, лишь только счастья, пусть вас Господь благословит. Да чтоб живя в земной отчизне, они могли тебя научай словом жизни, как нужно верить и любить. Желаем счастья, лишь только счастья, пусть вас Господь благословит. Желаем счастья, лишь только счастья, пусть вас Господь благословит. Приди щедрою рукою и злей дары свои на них. Ведь зови славой неземною венчай Господь детей своих. Желаем счастья, лишь только счастья, пусть вас Господь благословит. Желаем счастья, лишь только счастья, пусть вас Господь благословит.
праві руки, будь ласка, дайте квіти дружки. Я об'являю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа відтепер. Брат Олег являється законним чоловіком для Таїси. Таїса являється законною дружиною для брата Олега. І так, що Бог сочетав, чоловік, да не розлучають. Ніколюк Олег і Ніколюк Таїса, так? Так, приймаю, хай Бог благословить вас. Поздравляю вас і вам Божого благословення. Будь ласка, батьки, і вручаємо сертифікат в меридж для вас. Батьки, будь ласка, пройдіть сюди до своїх дітей. Добре, станьте біля своїх дітей на пару минут. Зараз ви будете поздравляти їх. Добре. Братва, сестра Люда, будь ласка, Таїса, хто для вас тепер буде? Як ви приймаєте її? Дочка. Дочка, правильно, так і приймаєте. Ви готові відпустити так само свого сина Олега, щоб вони будували свою собственну сім'ю? Попросив щось вам помогти, ну, поміняйте, коли тато масло я зайнят. Ну, поміняйте, і все, окей. Але так не вмішиться, відпустіть, і хай вони создають своє маленьке господарство, хорошо? І прийміть Таїсу, як свою дочку, щоб вона не скучала, щоб вона чувствувала себе, як в себе вдома. Хорошо? Добре. Сестра Галина, хто для вас Олег, як ви його приймаєте? Це сина. Хорошо, так і приймайте його. Приймайте сина, а Таїсу ви готові відпустити? Нелегко вам відпускати цю доньку, але треба відпускати. Відпускаєте їх, щоб не вмішуватися, дати їм свободно розвиватися, создавати своє маленьке господарство. Якщо Таїса подзвонить до вас і запитає, мамо, скільки то солі треба всипати в борщ? Підскажіть, нормально. Добре, щось попросив вас, підскажіть їм, маєте право. Так само, коли Олег, для тебе хто? Хто вона раніше була? Мама, да? Приймай як маму, все правильно. Таїса, а брат Вася, сестра Люда, хто вони для тебе? Тато і мама, так і приймайте їх, як тата, маму. Якщо треба уход, так само, щоб був уход за них. Від того благословіння Боже, тоді, коли правильно відноситесь до своїх батьків. Ви залишаєте батьків, приліпляєтесь одне одного, создаєте своє маленьке господарство. Але батьків поважайте, цініть ними, любіть, в гості заїжджайте, заходьте. Вони чувствують, що в нас є діти, які від нас не відказалися, що не знають, що їхні батьки. Хорошо? Добре, можете привітати, будь ласка, своїх дітей, хай Бог благословить вас.